Програма «Плюс-мінус». Доброго вечора. В ефірі програма «Плюс-мінус» на Радіо Київ 98FM. Як завжди, о цій порі біля мікрофону я, Сергій Нерейтин. На жаль, мого колеги Сергія Хариновича, який зазвичай тут зі мною в цій студії обговорює плюси і мінуси тих чи інших подій, зараз немає. Він все ще бореться з ковідом. Тим не менш, ми запросили письменника, видавця, одного з братів Капранових. В даному випадку це Віталій Капранов. Слава Богу, я нічого не плутаю, тому що багато хто і досі плутає братів. Тим не менш, от начебто я вгадав цього разу. Привіт. Доброго здоров'я. Да. І от будемо обговорювати події, які є актуальними станом на цей момент. Я не можу не зачепити от загальну істерію навколо того, нападуть на нас, не нападуть, яка є дата, тому що чимало існує різних інформацій з цього приводу, які і суперечать одна одній, і існує інформація про те, що всі наші великі бізнесмени, мільйонери, мільярдери, в кого є, коротше, гроші, вже, як то кажуть, перевдяглися, вже втекли з України, хоча вони самі, дехто каже, що він планово вилетів, дехто каже, не планово вилетів. Тим не менш, от факт є факт, вулиці Києва спорожніли. Вже не перший день, да. Вже десь півтора-два тижні. Так от, цікава інформація, що буквально минулого тижня багато хто говорив про те, що цьому є логічне пояснення, мовляв, от самолокдаун, так би мовити. Ніхто не оголошував, тим не менш, люди через те, що, ну, у нас реально велика зараз смертність від ковіду. І це теж. Так, да, і це теж факт. І якось воно так збіглося. З одного боку, чутки про напад. Причому вже не просто чутки. Західні медіа постійно кажуть, що є витік інформації. Є вже точна дата. Одні називають там 16-те, інші називають 19-те. Ще хтось каже, почекайте, почекайте, ось-ось і точно буде. І при цьому купа різних інформацій. Байден застеріг, що, мовляв, дипломати, будь ласка, повертайтеся в Америку. Слідом за американськими дипломатами почали повертатися інші дипломати. Там евакуюються цілі посольства. Залишаємося хто? Ну, ми залишаємося. Це вже плюс. Я вже бачу плюс. Це наша країна. Да, ми залишаємося. Да, але я б хотів би взагалі от поговорити не просто про новини, а взагалі от про те, як боротися з істерією. Можливо, є от якісь історичні приклади, історичні аналогії. Ну, але спочатку давай розберемося з нашою істерією, да? Історичний відрізняється тільки одною літерою. Ну, насправді, я щось не можу згадати навіть при за всій своїй ерудиції війни, яка була заздалегідь відомо, коли почнеться. От ми такого-то числа, значить, на вас нападемо, готуйтеся. Якщо війна починається, то зазвичай до неї намагаються зробити так, щоб про неї не здогадалися. Тому що від цього ефекту раптовості залежить, насправді, результат. Бліцкриг. Так, да. Ну а як, якщо так, всі підготувалися, ми говоримо так, 16-го в 4-й ми атакуємо. Так? Да, тобто, да. Це як на лицарському турнірі, да? Тик-дик-тик-дик-тик-дик, значить стукнулись, шибанулись і хтось переміг. Так не працює. Планова це війна, так звана. Да? Абсолютно, так не працює. Тобто нас або атакують, або лякають. Раз нас не атакують, значить нас лякають. І це треба розуміти, коли тебе лякають, навіщо це роблять. О. Ну, от старі історії, починаючи з Темерлана, ну, насправді не з Темерлана, ще з монголів, і навіть ще раніше. Зазвичай, от ви ж бачили фільм «300 спартанців». Що там спочатку? Приїжджають, значить, від Ксеркса до царя Леоніда і говорять, наш такий крутий, що вам тільки здаватися. Вам тільки, значить, це нормальна ситуація. Тобто і монголи так само, коли йшли на Русь. Я правильно кажу, що це от приблизно як на понт буде, абсолютно, так? Точно. Ага. Тамерлан для цього використовував більш, значить, такі жорсткі методи, тобто складав груди з одрізаних вух там ворогів. Для чого? Не тому, що він любив вуха, а тому, щоб налякати наступних потенційних суперників. Ніхто з них насправді не хотів втрачати воїнів, тому що воїн – це актив. Ніхто не хотів великих битв, тому що нафіга, краще хай здадуться. Тому оцей ефект залякування, ефект, можна сказати, Кавказу там всім робить. Ну, а знов-таки на вулиці, коли пацани б'ються. Та я тебе зараз, та ти що погнав? Для чого це робиться? Щоб деморалізувати суперника. Ідеальна ситуація, коли в боксі, коли б'ються брати клички, наприклад, з кимось, я завжди стежу за тим,
тим, як вони один одному в очі. Да, ну це так? Теж, це теж ефект, ну, такий. Ну це звідти і йде, тобто спочатку вихваляємо. Тобто ти не можеш його на понт брати, якимось там, знаєш, підначувати його, але ти дивишся йому в очі і намагаєшся таким чином психологічно давити. Там навіть коли ми в дитинстві боролися, спортом займалися, то тренер завжди на всіх нас, значить, перекривляв і дражнив. Говорив, що ти ходиш, шукаєш, ой, він такий здоровий, боже, він мичку завалив, як, я буду з ним боротися. Ти так програєш, очевидно. Тому тут або то, або то. Судячи з усього, нас лякають, мало того, нас постійно лякають все більше. І тому що перший раз вони повинні були напасти, якщо не помиляюсь, в грудні цей раз. Так? Потім, значить, вони повинні були напасти в січні. Зараз вони ще підвозять військ і вже готуються напасти в лютому. Тобто їхня задача накрутити спіраль, накрутити до того, що хтось повинен здатися, хтось повинен підняти руки. І вони розраховують на паніку, вони розраховують на те, що люди деморалізовані, деморалізовані, люди не воюють. Воюють люди, воюють не зброя. Можна привезти там 23 літака зброя, а сама вона не стріляє. Люди повинні бути мотивовані, люди повинні вірити в перемогу, люди повинні бути готовими битися до останнього. Оце те, що їм не подобається, те, що головне, насправді, головний наш козир. Тому що, якщо нагадати нашим слухачам, скільки армії було, воювало з УПА, скільки тоді складав окупаційний контингент, то я вам чесно скажу, це був мільйон. Мільйон солдат радянської армії, із історичних джерел, стояв на території. Так і потім в Україні стояло групування радянського війська не набагато менше за мільйон. Тобто для того, щоб отримати таку територію під контролем, доведена історію, потрібен мільйон живої сили. Є вона у наших сусідів? Ні. Зразу скажу, нема, просто взагалі нема. А оці пльовими 130-ма там, чи скільки, 150-ма тисячами розраховувати, окупувати Україну, це навіть не смішно. Навіть якщо тут підняти всіх колаборантів. Одним словом, це гра нервів, це гра, хто перший моргне, хто перший злякається, хто втече, хто деморалізується. Але я тут не зовсім розумію, ми ж в 14-му начебто не втекли. Ми ж тоді... Причому ситуація була значно гірша. Тоді. Абсолютно точно. І армії, ну, можна сказати, практично не було. Тобто абсолютно вона була, точно. Але на папері. Абсолютно кажучи, точно. Так. Воювали голі, босі, завдяки волонтерам. Потрошечку це почало вирівнюватись, трошки пізніше, да? Але не одразу. Да. А я щось не пам'ятаю, щоб хтось тікав. Ну, чому, власне кажучи, тоді ми не втекли, хоча шансів було у нас, ну, м'яко кажучи, нуль. А зараз раптом ми повинні втекти. Ну так, люди там перестрахуються, там на дачі багато хто виїхав, ну багато хто реально там, ну особливо кому є що втрачати, в смислі бабла, вони, значить, за кордон намилились, є такі тенденції, але так, що прямо вже, ну от я не можу от із своїх особистих знайомих згадати людей, які кудись зараз втекли, ну от просто не можу. Ну, можете згадати, хто із так ваших от, особистих знайомих зараз втік? Так от я починаю згадувати. Є, до речі, є в мене, але ага. Я не знаю, чи можна назвати це втечею чи ні. І якраз вчора мій знайомий обговорював про те, що він запланував поїздку, але, каже, невідомо, чи вдасться йому залишити країну. Тим не менш, він планує там за якихось там 3-4 дні повернутися. Ні, ну, то, а в я общем... кажу, а якщо раптом, не дай Бог, тут щось почнеться, він каже... Ну, я не знаю, за які я гроші буду там, знаєш, за кордоном. Так, тим то і справа. Да. Тим то і справа. Всіх таке враження, що якщо, не дай Боже, значить, почнеться масове вторгнення, то наступного дня всі ми прокинемось в телогрейках, в окопах, в бліндажах і будемо, значить, життя. Ти зранку прокинешся, ти все одно повинен будеш поснідати. Ти все одно повинен будеш іти на роботу, або тобі прийде аркушик, ти зазирнеш мобілізація, куди тобі іти. Ну, наші діти говорять зараз, ну, все-таки там мами нервуються, ми то що, нам з мужика нас не скинеш, ми свою роботу і так робимо, ми не передові вже 20 років самі. Нам, наша робота від цього не міняється. А діти говорять, так там навіть простіше, нам прийде бумажка, ми знаємо, де ми повинні бути в годину оголошення мобілізації. Що переживати? За мене все вирішено. Абсолютно спокійно до цього ставляться, так само, і ми знаємо, що ми будемо робити під час війни, ми будемо займатися тим, чим ми взагалі займаємося інформаційною війною. Ну і вона потрібна. І знов-таки я не можу навкруги знайти людей, які кудись тікають.
Ну от просто нема таких. Може, у нас коло спілкування такі, що... Не мільярдер у вас в колі спілкування. Ну от, на жаль, так. На жаль, не мільярдери. Мінус, на жаль. Мінус. Хоча Порошенка, наприклад, нікуди не тікає. Ми з ним, правда, не спілкуємося, але ми знайомі. Я от не можу сказати, що прямо. От один у нас є знайомий мільярдер, сидить тут і нікуди не дівається. Причому повернувся. Якось... Да, а навмисно, да, під час, да, під час небезпеки, тому що небезпека то почалась в грудні. Ну для нього так. Ні, для нас. Перші ж нас лякали в грудні, що от ми тут на Новий рік якраз і нападемо. А він після того повернувся, і скільки на це зусиль витратив. Тобто люди свідомі. Так що мені здається, що оці от розказні про паніку і таке інше, це все елементи тої самої інформаційної війни. От я зараз був в магазині, ну я не бачу там черг за крупою, там скупилося за сіль. Вже заздалегідь скупилося. Ну і не я було. Я теж про це подумав. Та і не було черг. Ну згадайте, ну коли було черги останнім часом? Ну в грудні. В грудні перед Новим роком, так. Да. Напередодні Нового року. Всі ж. Ну не могли ж так закупитися, да, так що ж аж сьогодні не купляють, так? Ну так не буває. Де черги на бензозаправках? Де черги в аптеках? Де вони? Ну з бензозаправками окрема історія. Там зараз бензин так суттєво подорожчав, в принципі. Ну це, да, до речі, теж одне з пояснень, чому пробок в місті. І бензин подорожчав, і гривня трошки підсіла, зрозуміло, з зрозумілих причин, тому що економічна активність залежить від того, війна чи мир. Ну, це зрозуміло, що економічна активність, і люди якби страхуються про всяк випадок, щось там, якісь долари. Ну, по-моєму, вже у народу нема на що долари купувати, тому гривня так і не просідає сильно. Одним словом, я не бачу ніяких об'єктивних результатів цієї от інформаційної війни, об'єктивних ознак паніки просто не бачу в упор. І ну от люди, от у нас, наприклад, були зараз спектаклі «Територія жінки». Люди приходять, купують квитки, сидять, аплодують, сміються там, де треба. Значить, аплодують там, де треба, в кінці стають, значить, роблять овацію. Це що, паніка? Якщо люди ходять в театр, можливо, це паніка? Можливо, це... Я от просто зараз жартую, тому що не всі розрізняють жарт. Да? Я от спеціально кажу – жарт. Да. Да? Можливо, це якраз от останній день, щоб насолодитися мистецтвом перед загиблю. Ну, може бути. Ну, от, він кожен день треба жити як останній. Ми ж не знаємо, що завтра буде. Ми, це кодекс самурая. Він же козак. То, сьогодні твій останній день. Тримай твої свої справи так, щоб він... Щоб ти не нашкодив людям, щоб ти їх в порядку передав. Це нормальний козацький стан душі. До речі, поляки вже сказали, що теоретично вони готові прийняти там ледь не мільйон біженців з України. Була така інформація. Ну, це так, перша. І слава Богу. Друга історія стосовно Польщі. І це не чутки, я вже десь читав, і плюс в моєму, знову ж таки, середовищі дехто вже розмірковує, хоча, ну, я зараз поясню про що, бо я так тягну довго. А історія про те, що почали скуповувати українці нерухомість в Польщі. Різко. Різко підвищився. Оце паніка, да. Да, оце, да, ознаки, да, паніки, і однозначно. І тут я бачу великий плюс. Тобто, ну, я завжди усім вже багато років кажу, що насправді наша країна не бідна. Тобто не треба нас порівнювати з якоюсь там африканською країною, да, де на межі. Да. Нічого, ну, то ж так, є у нас не бідні люди, а не країна не бідна. Це трошки інше. Тобто у нас все-таки, ну, занадто велика кількість небідних занадто людей. Великий... Якщо вони спричиняють коливання цін на ринку нерухомості в Польщі, да? Ну, це так означає, що це не поодинокі випадки. Ну так, що, ну, і у нас нерухомість така, що бідні люди її купити не можуть. У нас всі ці висотки, які будуються, це ж не для бідних людей, зовсім не для бідних. Абсолютно погоджусь. Якщо ти, да, можеш в Києві купити, то ти їдеш в Польщу і купуєш в Польщі, це не питання. Да, ціни, я вже кілька разів читав дослідження про те, що ціни практично, не практично, а зрівнялися. А втім, то й справа. Да. Ціни зрівнялися. В Варшаві так, що... такі самі ціни, як у Києві практично. Да, так що тут... А подекуди і менше. Ще навіть менше. Тобто ми так більш-менш в паритеті знаходимося. Так що якщо ви купуєте квартиру в Києві, в Харкові чи в Одесі, значить ви спокійно можете купити в Данську, в Варшаві там, чи в Кракові. Без питань. Тому це звичайний, як би це сказати, політика відкритих кордонів, політика такої, як сказав, економічної і певною мірою ідеологічної єдності. Все-таки з Польщею за всіх наших проблем ми достатньо близько. Ми одне одного розуміємо, більш-менш, я маю на увазі не тільки мову, я маю на увазі погляд на життя. Тому що жити в країні, в якій люди інакше дивляться на світ, дуже складно. Але, знов-таки, мені здається,
здається, ну, мільйон, звісно, може втекти кудись, але мені, я бачу людей бажання битися. Я навіть, ми з братом згадуємо старі анекдоти ще радянських часів, нашого дитинства. Як, значить, маньяк впіймав піонерку, і, значить, оце стоїть і себе накручує, і розказує, от я тебе зараз і так, я тебе і зґвалтую, і все. І вона починає плакати, каже, дядечку, гвалтуйте, вже тільки не лякайте. Оце приблизно із тої опери. Уже всім настогідло, і вже всі говорять, скільки можна себе роз'ятрювати, як справжньому маньяку розказувати, як тут всіх оце. Це точно це класична анекдотична ситуація. Тут ще один важливий момент, про який хотілося поговорити, це інформаційна складова, тобто підтримка цих всіх жахливих новин, я би так сказав. Да? Так. Я як от інформаційник зі стажем, я багато років працюю в журналістиці, я багато разів себе ловив на тому, що іноді це відбувається, навіть не можу сказати свідомо, просто є боротьба мас-медіа за рейтинг. Так? Да, і це дуже важливий момент. А жахи продаються краще, чим добрі новини. Да. Коли ти отримаєш, наприклад, новини, там, що відома американська газета, чи якийсь там британський там, портал повідомляє цілком серйозно про плани Путіна захопити значить, Україну тоді-то і тоді-то, в такій-то порі. Да? То конкурувати з ним може тільки це, новина, така-то, значить, діва оголіла грудь. Оце єдине, що може конкурувати з цими новинами. Тому я пропоную, як антитезу оцій от інформаційній навалі, значить, нашим дівам і просто жінкам подумати, що вони можуть зробити, щоб перебити цю навалу. У них є потенціал, розумієте? І ми можемо дійсно подолати оцю от панічну атаку, яку на нас намагаються наслати москалі. Тому що там Оля Полякова оголіла грудь, це вже новина вискочить вище, ніж всі ці, значить, рейтинги. Так що я закликаю наших естрадних зірок, кіноакторок, та й просто домохазяїк не спасти задніх в інформаційній війні. Дівчата, у вас є велика, можна сказати, перевага над всіма творцями поганих новин. Я просто пам'ятаю от часи Майдану, там 2014 рік, коли на Майдані відбувалися там заворушення, і ти завжди от спостерігаєш вдома, наприклад, там же ж були стріми ці безкінечні. Да? Там, дома кілька... страшно, да, що капець. Дома страшенно, так. Да. І ти дивишся і розумієш, що зараз відбувається історія, тому що воно так все нагнітається. Оця віртуальна реальність, вона ну, працює якось, ти не можеш ти, дві години втупився в той екран, де одна камера передає, там, який хтось там коментує там, і так далі. Да? І ти вирушаєш на Майдан, тому що підтримати, бо там зараз відбудеться щось жахливе. А на Майдані все добре. Ну не те, щоб все добре, але десь там товчуться. От я пам'ятаю, як я в якийсь вирішальний момент... Це, мабуть, 11 грудня було, коли атака ні, була вночі. Це був чи грудень, чи січень, я не пам'ятаю точно. Але от впливом стріму, там, з кількома друзями ми зідзвонилися, вирушили на Майдан, потовклися там під цією аркою... Там, де зараз Алея Небесної Сотні, потовклися трошечки і з відчуттям виконаного обов'язку повернулися десь там під ранок додому. Да? Да. А потім, виявляється, там творилася історія. Знову ж таки. Ну, да? Звісно. Я навіть не знаю, як от переповісти своїм синам про те, що я був в тій гущі подій. Тому що для мене гуща подій – це була товкучка. От ти така, просто туди-сюди товчишся. Вона така і є. В гущі подій завжди ти як товкучка. І ми ж то всі виховані на кіно, ми думаємо, що в вирішальний момент повинна заграти музика, а вона не грає. Не і грає, крупних планів нема. Mm. І ти береш участь у цих подіях і дійсно вирішуєш долю країни. Ну, ну це здаля виходить, що бачиться потім уже, так? Ні, ну ти розумієш це, от ми ніколи, звісно, не забудемо цю ніч з 18 на 19 лютого, от, до речі, якраз от річниця буде незабаром. От. І ми згадуємо, це реально, ми робили історію, ми це усвідомлювали. Єдине, що це зовсім було б не пафосно, але ми розуміли, да, він, значить, дав команду застосовувати армію проти народу, це неможливо, значить, у нього закінчились резерви, значить, йому гаплик. Нам просто треба день простояти, ніч протриматись. От просто от класично. І все було абсолютно нормально, там люди працювали, вогонь, да, страшно було, коли горіли профспілки, ми розуміли, що це історія. Страшно було, коли вони горіли, а там на горі раптом люди. І як люди організувались, пропустили через барикади пожежну машину, і вона їх звідти знімала.
Страшно було, коли там стріляли по сцені, там, ну, звідти зверху. Це було дійсно так, але це було в половину не так страшно, як читати про це в інтернеті. Коли на тебе їде БТРа, в нього кидаються пляшками, це не так страшно, чим коли ти кажеш, на Майдані атакують БТРи. Блін, ну атакують, атакують. Просто тут ще, я от навіть не знаю, я для себе намагаюся розібрати цей кейс. Чи можливо там, у нас же є відповідне міністерство, до речі, Міністерство культури. І сьогодні, от я зараз, я пізніше трошечки знайду цю інформацію про міністра культури, який давав прес-конференцію, про те, як протидіяти, це не анекдот, як протидіяти інформаційній війні, як в ній перемогти Україну. Да? От, да. Але. У нас і Міністерство культури і інформаційної політики. Угу. Відповідно, друга назва Міністерства інформаційної політики говорить про те, що теоретично міністр якось має скликати от менеджерів всіх цих радіостанцій, телебачення, преси, ну, загалом мас-медіа, да? Угу. І казати їм, що хлопці, давайте не роздувати цю інформаційну істерію. Тому що народ реально не в адекваті через це. От я свіжий приклад повідомлю. Прибиральниця на... в офісі, в якому я працюю, сказала от сьогодні, що вона проплакала вже дві ночі, тому що перенаситилась оцією інформаційною панікерською атакою, да? Проплакала дві ночі, каже, що ж це буде, я ж вже от тільки я приходжу на роботу, мене хоч якось попускає, а так я дивлюсь, втомлена вже телевізор. На роботу попускає. Да, так, да. І я от зізнаюся, зараз дуже чорний жарт буде, я їй кажу, не хвилюйтеся, будь ласка, вона вже там в роках, я кажу, якщо раптом прийдуть окупанти, це ж вони ж, кажу, займуть наш офіс, тут будуть кров, відрізані носи, вуха і так далі, вам буде що прибирати, ви без роботи не залишитесь. Да. Це дуже чорний жарт, тим не менш, от ми посміялися, якось трошечки розрядили цю атмосферу, але реально жарти, людина була накручена. Чорні жарти, до речі, це теж хороший антидепресант, тому що коли ти уявляєш найгірше і з цього смієшся, то воно вже припиняє бути для тебе найгіршим. Це дуже хороший спосіб, саме от пожартувати на цю тему, ну так, по-доброму між собою, і воно тоді попросить. Я, до речі, погоджуюся. Я абсолютно серйозно сприймаю жарти як велику зброю. У нас Україна, мені здається, що в цьому плані дуже талановита нація. У нас навіть президентом людина працює, яка дуже любить жартувати. Це, да, мабуть, найяскравіший жарт цього українського народу. Останній жарт про смартфони мені трошки сподобався, коли він вирішив подарувати пенсіонерам, які вакцинуються, смартфони. Да? А єдине, що я не знаю, наскільки дорогий це жарт для бюджету буде України. Да, і чи не підкосить він взагалі український бюджет? Це велике питання. Ні, ну може, звісно, але у нього є знайомі олігархи, які не всі втекли, бо дехто не має куди тікати. Я думаю, що вони дехто не виїзний. Дехто не заїзний в інші країни. Виїхати то він може, але на цьому все завершиться. Тому я думаю, що він напружиться і таки здолає тут. Скинуться олігархи на смартфони бабусям, дідусям, і що сказати. Правда, що вони будуть робити з цими смартфонами, я не зовсім розумію тут. Я зовсім не дідусь і не бабуся, не завжди все бачу і не завжди все розумію в цьому смартфоні. А вже от батько наш, наприклад, ну він більш-менш в Фейсбуці, він такий активний. Продвинутий. А дружина його ні. Взагалі у неї кнопковий телефон, вона просто не може цього зробити. Може, їй можна подарити два смартфони. Навіть три, але це рівно нічого не змінить. Це, до речі, якщо вже ми так трошки відхилилися від теми, це, до речі, справді реальна проблема, тому що от я пам'ятаю, десь років 8 я став користувачем смартфона, і, відверто кажучи, цілий тиждень... 8 років? Ні, років 8 тому. Відверто кажучи, це була якась такий складний перехідний період, коли ти звик там кнопками працювати, якось вже набирати ті смски, да? Це було, а тут тобі спорт. Дають принципово інший всесвіт. Да? Ну, і в мене був цілий тиждень думка, а чи не повернутися мені назад до кнопкового телефону. Ну ми тоді були ще й молодші, ніж зараз. Да? А людина, як 80. Я уявляю, як це в 60 чимось років, коли там мій... І зір уже поганий, і ти просто не розумієш принципи цих іконок. Там інші зовсім принципи всього.
організації. Тут ледь здолав кнопковий телефон, да? Ледь здолав, щоб занести правильно в базу даних. До речі, перші кнопкові телефони взагалі навіть такі, що на дроті висять, з'явилися вже коли ми були дорослими. Ми то з цими з дисками виросли, а наші батьки взагалі без телефону виросли. Тобто це для людини, яка виросла, от наш батько, виріс без телефона. То перший телефон вдома з'явився, коли ми вже були в школі, дисковий, я вже про кнопкові мовчу. І оця людина повинна взяти смартфон, який йому подарує держава, і стати раптом, значить, гуру інформаційного світу. Ну, так не буває. Так не буває. Ну, і знов таки, от хтось, як наш батько, здолав, а от його дружина не може здолати. Ну, і все. І на цьому, власне кажучи, все це і валиться. Тому що ми якось любили їздити Україною, там говорити з людьми, і ми раптом помітили, що є такі процеси, якими держава не керує. Так, наприклад, практично скрізь, де ми їздили, в бібліотеках на місцях організують курси для людей похилого віку з користування комп'ютером. Самі бібліотекарі, безкоштовні курси організують, щоб вони навчилися записуватися в поліклініку в чергу, щоб вони навчилися свій кабінет робити там і платити за електроенергію чи там щось іще, щоб вони навчилися всього цього, тому що ця необхідність є. Коли ми сказали, що держава в смартфоні, ми ж забулися за одну просту річ, що, ну, по-перше, повинен бути смартфон, а по-друге, у людей повинна бути хоча б маленька кваліфікація. Інакше державу то в смартфон можна запіхнути, а люди то залишаться за межами смартфона і за межами держави. І це дуже велика проблема, про яку ж ніхто не думає. У нас ж люди, які цим займаються, аля-олю, треба... Потрібен лікнеп. На навчання, систематичне навчання. Тому що я вибачаю, звісно, за правду, яку я скажу, але старих людей все більше, а молодих все менше. І це сьогоднішня демографія. Ну, по-перше, старі довше живуть, по-друге, молоді не родять. Тобто на кожне наступне покоління на нас менше за попереднє. І це факт. І це буде завжди. От тут треба розуміти, що старе покоління – це не тільки дурники, яких можна загіпнотизувати телевізором, але це і люди, які вимагають від тебе, щоб ти їх підтягував до сучасного рівня. Ну от ми зараз такі прямо сучасні і все. Я собі уявляю, що ми через 15 років заспіваємо. Яка тоді буде техніка і як ми з нею будемо розбиратися? Точно так, як теперішні старі люди в смартфонах. Один в один. Ну, тому що так біологія влаштована, тому що людина молода, у неї голова краще працює, а стара гірше. Ну, це факт. Мозок ще не заповнений, так, клітинами інформації. Та там ще місце залишається. Так. А тут вже переповнений навпаки вже. Так, тому... Треба щось видаляти. А як правило, якщо вже користуватися комп'ютерною технологією, є биті сектори і так далі, тобто видаляючи стару інформацію, нову вже можеш не запихнути. Формат мозок. Це точно. І от якщо вертатися назад до війни, то я от на батька дивлюся і не те, що паніки нема ніякої. Та він взагалі про це не думає, хоча він, знов таки, людина сучасна, в Фейсбуку читає і все сидить. І коли ковід почався, він лікар, у нас були серйозні розмови про карантини, про вакцини. Так, ну, по-взрослому, тому що він свого часу працював, якраз відповідав за епідемічні, протиепідемічні заходи у нас в районі. І якщо що, то він як заступник головного лікаря повинен був організувати, значить, весь карантин і все таке інше. Тобто він на цьому, і ми тоді сиділи, сміялися з наших карантинів, як це по-ідіотськи організовано і невчасно, і все таке інше. Тобто, а тут ми навіть, для нього це взагалі не тема. Ну, нападуть, ну, в 14-му вже ж напали, ну, що нового? Будуть бої, в Києві будуть бої, в Києві боїв не буде, ну, що сюди може долетіти? Ну, да, і чого? І що тепер? Давайте всі повішаємося ж до того. Здохнемо, вкоротимо собі віку, зіпсуємо собі нервову систему, отримуємо інфаркт, інсульт, індрерд, і все через що? Через нерви. Так, це ж вас убиває краще. Навіщо вас убивати кулями, якщо можна вас убити нервами? Це значно надійніше. Тому я дуже радий, що ми живемо в такому середовищі, що у нас от практично ніяких панікерських настроїв нема.
та й варіантів немає. Це програма плюс-мінус. Варіантів немає, крім як залишатися на своїй батьківщині. Тим більше, в разі чого сили знадобляться. Ну, звісно. Да. А програма плюс-мінус на радіо Київ 98 FM. Нагадую, номер нашого студійного вайбера 098-009-98-98. Можете написати будь-яке повідомлення. А ми обов'язково будемо зачитувати в разі, якщо ви, звісно, напишете. Да. І у нас в гостях, я нагадую, Віталій Капранов. Це письменник, видавець і взагалі от відома особистість, ну, як мінімум в межах Києва, не побоюся сказати, і всієї України. І дякую, що він прийшов, допомагає коментувати те, про що мені вже давно хотілося проговорити, а саме поговорити саме про панікерські настрої в суспільстві. Я хочу завершити цю тему, я от почав, але ми якось так трошечки відхилилися. Чи має міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко нині, чи має він якимось чином сприяти тому, щоб якось от мас-медіа все ж таки менше, ну не знаю, не повідомляти інформацію, це, звісно, опинитися в якійсь там Північній Кореї, да? Де зовсім інше викривлений всесвіт, без реальної інформації. Да? Але з іншого боку, якщо ми бачимо, що ці наші інформаційні канали в першу чергу роздувають цю істерію, то вочевидь з ними потрібен якийсь діалог, ну як мені здається. І хто, як не Міністерство культури та інформаційної, в першу чергу, політики, повинно це робити. Ну, мені здається, це було би логічно. Ну, тут така історія. Що таке інформаційна політика? Ніхто не знає, хто її виробляє, ніхто не знає. Ну, от закрили... Міністерство культури. Закрили, ні, ну, от РНБО закрили цей телеканал наш, слава Богу. Так, це є інформаційна політика, безперечно. Безперечно. Офіс президента відкриває, значить, російськомовний телеканал Дом, який, значить, буцімто насправді просто забирає глядачів Інтера та інших, користуючись тим, що у нього тепер буде типу монополія на російську мову і переманяється туди. Це інформаційна політика. Інформаційна політика. Вони і так цим займаються. А от те, що стосується роботи з засобами масової інформації і як це взагалі робиться, цього ж ніхто не знає. У нас же такого не було. У нас же тоді, коли Бородянський перший був міністр, який був... А, Міністерство інформації, МІП, було, коли Порошенко був, і там був Стець був міністром. Так ми ж питали у його заступниці Емене Джепар, питали, що ж ви робите? Ми кажемо, а ми ж не займаємося інформаційною політикою. Ми не визначаємо інформаційну політику. Воно то називається Міністерство інформаційної політики, але воно не займається визначенням інформаційної політики. Як будь-яке міністерство, воно займається рутиною. Тобто, от є там така-то програма, і там треба робити. Ну, от ми, наприклад, для них робили нашу мальовану історію незалежності англійською мовою. Вони сказали, нам потрібна англійською мовою для розповсюдження за кордоном. Провели, значить, тендер, ми, значить, і закупили у нас книжок англійською мовою. От це те рутина, якою займаються, а визначенням інформаційної політики вони не займаються. А хто тоді має займатися? Ну, має займатися той, кому це доручено, або хто в Конституції. Я би, чесно сказав, що є у нас при президенті Рада національної безпеки і оборони, а це взагалі питання саме її. От особливо в такий момент, коли у нас війна точиться, і є чітко зрозумілий ворог, так це просто їхнє питання. Там повинен бути створений відповідний відділ, сектор, не знаю, як там вони це говорять, і вони повинні займатися визначенням державної інформаційної політики з урахуванням свободи слова, з урахуванням власності там приватної чи комунальної на засоби масової інформації, з урахуванням всього того, що є, держава все-таки повинна стати гравцем. Тому що ми весь час бачимо, як держава програє інформаційні сутички. От, наприклад, нещодавно були вибори в Могилянці, і там, значить, міністерство типу скасувало їх результат. Міністерство освіти. Освіти, да. Так. А насправді ж історія зовсім не в тому. Історія в тому, що були порушення під час виборів, вкрали урну, в урні було дуже багато голосів, а різниця між кандидатами була дуже маленька. І тому, ви прийшли до міністра і каже, а що робити? Ну, каже, ну я не знаю, що робити. Ну, потім сказав, ну давайте перевиберемо. Вон в універі ж були 4 рази вибори, нічого. Давайте проведемо.
Давайте скасуємо. І його тут же почали пресувати. Він хоче, значить, завалити. У нього були чіткі аргументи, чіткі підстави. І він взагалі не збирався цього скасовувати. Просто хотів, щоб були нормальні вибори, щоб не було претензій. В результаті він став усім винним, став ворогом народу. Чому він програв інформаційну війну? Держава щойно стає на позиції. Вони думають, що от у мене є прес-секретар в міністерстві. Все. Вона ж сайт веде. Хто хоче, прочитає. А так інформаційна політика не робиться. І державна інформаційна політика так не робиться. Держава повинна стати не тільки регулятором, а держава, особливо під час війни, повинна стати активним гравцем інформаційної політики, джерелом новин. А у нас держава є джерелом новин тільки коли хтось напився, побився, убив людину, чи щось таке, які-небудь депутати чи на хабарі взяли. Оце єдина активна новина від них. Оце означає, що вони просто не знають, що таке державна інформаційна політика. Я би хотів би в цьому контексті ще розповісти те, що мене особисто зачепило наприкінці минулого року. От, власне, оцей флешмоб, який підняли школярі українські, «Батько наш Бандера». Да. Я от так замислився, зважаючи на те, що я вважаю, що результати цього флешмобу просто приголомшливі. Да. Я от так замислився і подумав, що, можливо, треба, от фактично підтверджуючи ваші слова, можливо, треба створити якийсь реальний відділ там, при якомусь там міністерстві, байдуже якому, можливо, навіть в Службі безпеки треба створити відділ, який би продукував би подібні мемові історії, да? Який би якимось... спеціально спродукувати неможливо, але що на цьому фронті треба працювати, це... От не факт. От не факт, що спеціально неможливо, тому що якщо ми дивимося, знову ж таки, на... Не хотів би, звичайно, там казати про приклади там наших сусідів, які намагаються нас окупувати постійно, так? Да? Це все якраз під контролем держави. У них практично там всі ці медійні шоу, стендапи і так далі. Це все держава в той чи інший певною спосіб мірою, субсидує. Відповідно, воно потім розходиться колами по воді і досягає меж України. Так, і тому що YouTube на це не контрольована аудиторія. Так. Він дуже сильно виховує зараз молодь. І на нас безпосередньо впливає. Це правда. І тому от не факт, що це держава не має робити. Так, мало того, я думаю, що в кожному відділі, в кожній міській адміністрації повинні бути відповідні люди, які можуть креативно щось зробити. Тому що більш тупого. Ну, пробачте, наш теперішній президент весь із себе креативний і все. Ну, такої тупої інформаційної політики, яку вони зараз проводять, ну це ж уявити собі не можна. Якби вони так розкручували квартал. Фіг би хто знав, що таке квартал. Чомусь там у них кебета працювала, а тут у них щось все гальмується. Ні, а от я от теж знову ж таки не погоджуюсь, тому що от я пам'ятаю це все грудневе, здається, інтерв'ю Богдана Велике, яке він дав Дмитрію Іллічу Гордону, який називає себе журналістом, тим не менш. От, ну, він же ж дав це інтерв'ю, і ми отримали чимало цікавої інформації з цього інтерв'ю. Це Богдан, колишній очільник Офісу Президента. Так от, я потім випадково натрапив на 1+1, де квартал висміював це інтерв'ю. Причому в йому там, значить, належному стилі, мовляв, той був бухий, значить, він прийшов, наговорив, і вони там пародіювали. І це от, власне, велика пропагандистська машина квартал 95. Станом на сьогодні. Ні, безперечно. Я про ті... Причому якраз він намагається це все робити в такому стилі, який абсолютно зрозумілий будь-якому виборцю. Власне, це є секрет їхнього успіху. Чому вони прийшли до влади? Ну так, це кожен з вас президенти, вони це діло проводять туди однозначно. Ні, вони старі механізми та залишили. Я кажу про державні механізми інформаційної політики. Ми ж не говоримо про те, що квартал. Квартал і тут був створений тоді. Квартал тому такий ефективний, що був створений в ринкових умовах, і сьогодні він виконує завдання, як тоді виконував завдання господарів телеканалу, ну і, звісно, політичні, так і зараз. Але я говорю про інформаційну політику держави. Так от, правильно. Один квартал не зробить інформаційну політику держави. Квартал робить інформаційну політику президента в боротьбі з конкурентами, в боротьбі за рейтинг, але це не є інформаційна політика держави. Це зовсім різні речі. Секундочку. Але якщо держава роздає ліцензії на мовлення того чи іншого телеканалу, да? Відповідно, держава може прямо, а може і не прямо, але впливати на... І, власне, вона й намагається впливати. Так? Ну, я б сказав інакше, бо це те, що ви говорите, це вже цензура і попахує. Я б сказав інакше. А воно так чи інакше туди...
все приходить. Ні, я би сказав обережніше. Я би сказав, що ефірні частоти – це є власність народу України. Так само, як земля, так само, як повітря, так все. Вони, ми їх даємо їм в користування, за це ми, народ України, маємо право вимагати з них певних речей. Та? Ну, наприклад, виконувати закон про мову, так? Ну, про на телебачення. Ну, наприклад, там дотримуватися правил там тютюно, алкогольно і прочої реклами. Да? Наприклад, маркувати програму для дорослих і спускати їх відповідно в сітці вночі. Це наші суспільні вимоги. І це до цензури не має стосунку жодного. І так само ми повинні сказати їм, шановні друзі, от сьогодні є, є війна інформаційна проти нас, і ви повинні воювати на боці держави. Це абсолютно правда. І цензура тут ні до чого. Тим більше, що під час війни цензура вже виглядає не так страшно. Так? Враховуючи, що у всіх війнах всі завжди застосовували цензуру. Один раз не застосували цензуру в Іспанії, коли була Перша світова війна, і в результаті грип, який насправді косив британців, французів, був названий іспанкою, тому що іспанські газети були єдині, хто про нього писав. Решта – військова цензура. У нас все добре, у нас ніхто не хворіє, у нас все нормально. А іспанці, господи, вони не брали участі, і їм то що. І в результаті грип, який косив Францію і Англію, називався іспанкою. Оце фокус оцього інформаційного простору і оцієї цензури, до чого вона врешті-решт призводить. Так що інформаційна політика державна – це далеко за межами квартала 2000. До речі, Росія тут нас сильно випереджає, чому і виграє, сильно виграє інформаційну війну, і ми бачимо це. Тому що вона давно вже веде проти нас інформаційну війну, не перші 10 років. Вона воює інформаційно з Україною як мінімум 25 років. Мінімум. Я це знаю тому, що ми в 90-ті роки жили в Москві, і ми все це бачили, і ми приїздили сюди і говорили друзям, що люди проти нас воюють, а нам крутили біля скроні. Це ще в 90-ті, так? Да? Да. Вони проти нас воювали в 90-ті. Уже воювали, ми приїздили сюди, нашим там, ну, хто, з ким ми там спілкувалися, друзі, актори, там, письменники, там, ну, люди. Ми говоримо, люди проти нас воюють, а крутили пальцем біля скроні, каже, хлопці, ви перегрілися, ви там просто в Москві в ворожому оточенні на своєму націоналізмі трошки грохнулись. І от результат. Ми програли тоді інформаційну війну, в результаті довелося вирішуватися з кров'ю, і сьогодні ми знову її програємо. Чому? То тому, що у нас цим питанням ніхто не займається. А міністерство цим не буде займатися. Міністерство такими речами не займається. Тобто міністерство – це просто бюрократичний апарат, який так, забезпечує абсолютно функціонування. Абсолютно правильно. Ага. Абсолютно. Навіть от якщо взяти за приклад. От у нас було Міністерство культури. Від нього забрали культуру і віддали її в УКФ. Тому що Український культурний фонд. Так. І тому що Український культурний фонд здатен проводити культурні програми, а міністерство не здатне. Це різні механізми. Міністерство повинно займатися витратами. Міністерство повинно займатися бухгалтерією, там не знаю чим, всякими вирішеннями всяких проблем бюрократичних, але не творчістю. Творчість – це вже дійсно ближче до питань фондів і такого іншого. А питання інформаційної війни, я би сказав, що це ближче до не до міністерства, а до якої-небудь спеціального органу, типу РНБО, де можна набрати різних людей, їх посадити, грубо кажучи, випрацювати якісь константи, якісь, значить, ну, економісти вже збирають періодично. Збирають же і людей, які займаються демографією, експерти, вся там Лібанова та сама, да, Пасхавер, вони ж періодично якби збираються там біля президентів різних і дають поради, що робити нам в майбутньому. Ну, хто там що робить, це вже інше питання, але такий механізм є. І от питання інформаційної війни – це швидше от такий механізм, механізм ради якоїсь. Ради, де більш-менш вільні люди, які не залежать від, яких не можна звільнити. От мене не можна звільнити. Мене можна запросити, сказати, порадь що-небудь. Якщо не подобається те, що я раджу, значить більше мене не запрошуєте. А я не тремчу, я не повинен залицятися до президента, тому що він мені платить зарплату. Він мені не платить зарплату. І все. От таких людей, такі тільки такі люди здатні дійсно креативну роботу робити. Погоджуюсь. Програма «Плюс-мінус» на радіо Київ FM, 98 FM. У нас буквально кілька хвилин ще до завершення лишилося. І я би хотів би поговорити трошечки на іншу тему, оскільки, я ж кажу, десь хвилин 5-6. Можемо встигнути ще поговорити. От, власне, на початку лютого вчені з Американського університету
Джонса Хопкінса розповсюдили такий от доклад великий про те, як, власне, чи спричинив коронавірус там наслідки такі смертоносні, які від нього очікували. Так? Виявилося, що згідно цього докладу, не знаю, читали чи не читали, але виявилося, що в принципі там локдауни практично не вирішують ніякої користі. Хто б міг подумати? О, да, хто б міг подумати? Да, смертність не набагато зменшилася. Там навіть є цифри певні, 0,02% щось таке, да? І навіть вказується в цьому докладі, що люди, які були замкнені, угу, у них почалися інші проблеми. Ну, по-перше, з пиятикою елементарно, no, по-друге, депресія, no, і так далі. А якщо ми говоримо ще про наслідки для економіки будь-якої країни, це взагалі це ще більша втрата. Тобто, зважаючи те, що людина, грубо кажучи, не працює, весь світ стоїть, ніхто нікому не може ні посилки там відправити. Ні, посилки якраз може, посилки, але, якраз але там є більш глобальні речі, да? Ну, офіси зачинені. Я скажу просту річ. От зараз страшенний дефіцит паперу, і вдвічі у нас скакнула ціна на папір, тому книжки стали дорогими, що капець. Да. І одна з причин, як говорять фахівці, що оця доставка всього вимагає великої упаковки. Тобто, якщо ти раніше приходив в піцерію і тобі приносили на порцеляновій тарілці піцу, то сьогодні тобі її приносять в картонному коробці і ще кладуть туди серветок. А це все одне джерело. І є потужності, які виробляють папір, а вони не можуть вдвічі збільшити виробництво. І весь папір пішов на упаковку, а на інше все подорожче. Це простий механізм, про який ніхто не думав взагалі. Так от у цьому докладі, власне, є такий висновок, що локдаун, ну, автори цього докладу, вони кажуть, що локдауни неефективні. І 100%. Як інструмент боротьби проти, там, ну, так, проти розповсюдження пандемії, ну, відповідно, мабуть, їх треба відмінити, але мають бути якісь більш зважені інші інструменти. Так? І от, про що можу ще додати, ну, я, власне, і тоді замислювався під час першого локдауну, який в 2020 році. Ну, це був цирк натуральний, да, тому що просто еліти світові виявилися, ну, практично не готовими до боротьби з таким викликом, як коронавірус. І просто найлегший спосіб заборонити все, всі сидіть вдома. Це була іще паніка, пов'язана з тим, так що... Так само, вертаємося до паніки. Паніка, так, еліт була. Тому що коронавірус – це фактично перше захворювання, перша смертельна небезпека, яка б'є багатих і бідних, не розбираючи. Раніше ж як? Ми сидимо, значить, в палаті, там люди дохнуть від чуми, і хай собі дохнуть. Ми сидимо, значить, тут в палаті, там люди дохнуть від холери, і хай собі дохнуть. Це їхні проблеми. А тут почали дохнути багаті і знамениті. Тому що він вражає легені. А легені у нас скомпрометовані у всіх, незалежно від того. Ти можеш бути, виглядати як Кен от Барбі, не мати жодної жиріночки, а в легенях у тебе вода, і ти, тому що ти, ну, і повітря, і оцей от знежирений спосіб життя, і таке інше. І почали дохнути багаті. А це паніка. Ти раніше міг відкупитися. Ну що, я захворію, ладно, я заплачу. Не помага. Да? Навіть ти можеш особистий концентратор з собою, значить, під пахвою носити, не помага. І от тут вони почали робити дурощі, як люди, до яких конкретно, які раніше просто все це мали в носі, і могли спокійненько виїхати з Києва, коли тут снігопад, пам'ятаєте цю історію, спокійно поїхати на футбол наших з Польщі і залишити місто на власний розсуд. Це спокійно можна було зробити, тому що йому не пече. А тут тобі пече, і у них нерви просто. Тому що от інакше пояснити, чому у нас при нульовій захворюваності організували локдаун, і на що вони розраховували, коли знов-таки ми з батьком тоді сиділи і про це говорили, він 40 років в лікарні пропрацював, саме на керівних посадах, і відповідав в тому числі за епідеміологічні заходи. Ну не оголошують карантин, коли нема хвороби. Ну це ідіотство. Яка мета? Будь-який цей повинен мати мету. Ми вийшли в так званий локдаун з нульовою захворюваністю, вийшли з тисячною. У нас почали тисячі захворювати. Оце так карантин, ну, оце так успіх. Це те саме, як, до речі, був перший повноцінний рік президентства Зеленського. І саме при ньому, здається, там, не здається, а точно, змушували якийсь певний час носити маски навіть на вулиці. Ну так? Це та, теж хорошо. Да, що теж вже, хорошо, в принципі, визнано несенітницею. Так, це... Яка була аргументація, наукова чи дослідження, чого має носити
маски на вулиці, тому, ніхто й досі сказав, не може пояснити. Просто а чому оголосили локдаун, коли не було захворюваності? Не було, нуль була захворюваність. На що розраховуєш? Так ніхто і не захворіє? Ну це маячня. Так не буває. Вони би просто спитали одного лікаря, вони ж найрозумніші. Вони ж все знають. Спитали би одного лікаря. У нас є лікарі, у нас є навіть інститути спеціальні. Там є люди, які займаються епідеміологією. Вони б вам сказали, коли варто оголошувати карантин, а коли не варто. І особливості всі ці. Вони знають все це. Світова медицина це пройшла не один раз. Ми чумою хворіємо. Перші згадки про чуму, якщо я не помиляюсь, це повість минулих літ. Ну там не чумою вона називається, а от за описами, що демони на людей нападали, люди сиділи вдома, тому що на вулиці на них нападали демони і убивали їх. От вам перші згадки от в нашій історії про чуму. І от ми з чумою йдемо пліч-о-пліч і не забуваємо, що чуму здолав український лікар Володимир або Вольф Хавкін, одесит, який учень Мечнікова, який разом з колегами, всі, кожен зі свого боку, а їх тоді багато було, і той самий Гамалія, імені якого, це от Гамалія, вони його називають, що спутник в Росії робив, імені його Микола Федорович Гамалія, це от теж учень Мечнікова, товариш Хавкіна, і Вицакович, і там багато їх було, і всі полювали на цю холеру. І в результаті подолали. І цей досвід не можна перекреслювати, тому що ти мер і ти краще знаєш. Ну це просто маячня і панування у цій інформаційної хвороби. Це от головна хвороба, що найрозумніший той, хто ближче сидить до мікрофона. Крапка. В даному випадку ми якраз найрозумніші. О. Це була програма «Плюс-мінус». Дякую Віталію Капранову за те, що завітав в цю студію. Нагадаю, що протягом години з вами були в програмі «Плюс-мінус» я, Сергій Неретін, Віталій Капранов, письменник, видавець і один з тих самих братів Капранових, які, я думаю, що представляти вже дуже і не варто. Залишайтесь на Радіо Київ 98 FM і не піддавайтесь паніці. Здоровий глузд переможе рано чи пізно, я так думаю. Щасти, до зустрічі. Програма «Плюс-мінус».